так уже історія. І підступає ближче. Допа тримає за ноги. Він шарпається, змахує руками, кричить і знову прокидається. Перед ним ганця зі склянкою якоїсь мутної рідини. У неї добре співчутливе обличчя, чорна хустина на голові. «Випийте, вам стане легше», – каже вона ніжним материнським голосом, але її усмішка не викликає довір'я. Чиїсь руки стискають йому голову, а між зуби запихають лезо позолоченої шаблі. Він уже не кричить і харчить, як впольований не так давно кабан. І знову прокидається. Панічно крутить головою. «Де він?» – полегшено зітхає, він вдома. Двері відчиняються, заходить Люся. В одній руці якісь іголки, в другій склянка з водою. «Любімий, зробимо це вместе!» Він вкривається холодним потом. «Ні, ні за що, тільки не з тобою, тільки не з тобою!» І знову прокидається. Суцільній темряві. Пробує підвестися і вдаряється головою щось тверде. Обмацує руками, він якомусь ящику. Запах сирості, хоче кричати. Але раптом усвідомлює, що таким чином може забракнути кисню. Дзвонить мобілка, добуває її з кишені, прикладає до вуха. Чути шуркіт, шелест, а потім голос. «Батя, ми стараємося!» Розказує. «Хорошо? Ну, я радий. Ти звідки дзвониш? З сада? З якого сада?» «А, з ада?» «Ну, я думаю, що за сад. Ти ж вроді ніколи садовником не був. Більше пеньками інтересувався». Це весна було, тепло було. Щоб не холодно, але виявилося, що я трошки помилився, достатньо це пізньої осені, це все розпочалося. Але що цікаво, що ще в вересні один поважний чоловік мене переконував, що в народу велика апатія, ніхто не буде поставати, нічого такого не буде. І Янукович щасливо виграє вибори в 15-му році і буде далі правити. Я вперся рогом, сказав, ні, це неможливо, народ все-таки повстане. Вони заклалися на ящик шампанського, але, словом, я цей ящик виграв. Коли ти був з Львова, і те, що я написав кілька українознавчих книг, пов'язаних з Львовом, і в мене цей Львів до війни сидів в голові, і так, що, ну, фактично, таке враження, що я там жив, там, у Львові. І я настільки багато знань про нього мав, що я нарешті відважився це викласти на папері, але один чоловік, це директор україністики наукової бібліотеки Степаника, Євген Наконечний, який, до речі, написав спогади про довоєнний час війни, що називається «Шоа у Львові», «Шоа» – це Голокост, «Голокост у Львові». І він, власне, описав ці всі речі, і він мене постійно намовляв, що я це мушу написати таку книжку, бо він казав, хто як не ти, бо ніхто так того Львова не знає старого, і крім того, і про УПА написати. Я якось від цього